чужих краях. Я вертатимусь додому по дорогах і полях. Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Я сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного напою. Я назвала його бузіто, за принципом, як називають, мохіто. Готувати його дуже просто і легко. Отож, для приготування вам знадобиться лимон. Я взяла декілька скибок лимону, зрізала цедру, а також вийняла кісточки. А також вам знадобляться м'ята і суцвіття бузини, лимонна кислота, цукор і джерельна вода. Отож, я вибрала кісточки, відрізала лимонну цедру, підготувала стерильні 3-літрові банки. В банку кинула декілька скибочок лимону, лимонну цедру, а також гілочку м'яти, 3-5 суцвіть бузини, в залежності від розміру. Якщо вони у вас невеличкі, можете кинути 5. Якщо маленькі, киньте 5-6. Якщо дуже великі, киньте 3. Гілочку м'яти, стакан ємністю 200 мл цукру, неповну чайну ложку лимонної кислоти і залити це все крутим кип'ятком. Якщо банки стерильні, можете їх закатати, накрити ковдрою і аж на другий день поставити у прохолодне темне місце. А якщо банки не хочете стерилізувати, то поставте банки із кип'ятком у холодну духовку, включіть верх-низ зубдувом на 180 градусів і до перших бульбашок. Як побачите, що вже йдуть бульбашки, то тоді виймаємо, закатуємо кришку, перевертаємо і накриваємо ковдрою. Хай вам смакує! До зустрічі на каналі «Як варити і печи».